Владико і Господи Ісусе Христе Боже наш, що учням своїм святим, славним і чистим апостолам сказав: «Пророки і праведники, многі бажали бачити те, що ви бачите, але не бачили, і чути те, що ви чуєте, але не чули. Благословенні очі ваші, які бачать, і вуха ваші, які чують. Наш же Господи, удостой святу Євангелію чути і діяти у згоді із нею, молитвами святих Твоїх. Амінь». З Євангелія від Луки. Сказав Господь: «До кого мені порівняти людей цього роду? До кого вони подібні? Вони подібні до дітей, що сидять на майдані і кличуть одні до одних: ми грали вам на сопілці, та ви не танцювали. Ми вам співали жалобної, та ви не плакали. Прийшов бо Йоанн Хреститель, що не їсть хліба і не п'є вина, і ви кажете: він біса має. Прийшов син чоловічий, що їсть і п'є, і ви кажете: ось чоловік, що любить їсти та вино пити, приятель митарів та грішників. І всі діти мудрости виправдали її». Кожного разу на літургії, вслуховуючись у Слово Боже, розпочинаємо, священник проголошує слово про мудрість, вказуючи нам, що слово, яке приймаємо, не є слово від людини, але є найвищою мудрістю, тому що це є Бог, який до нас промовляє. Бог, який промовляв до Авраама, Ісаака, Якова. Бог, який розмовляв з апостолами, той самий Господь промовляє і до нас, говорить з кожному з нас. В вчорашньому Євангелії ми чули, як учні Йоанна Хрестителя запитували Ісуса про очікування, чи це є Він, той, котрого очікують. Натомість Ісус, після того, коли їх відправив знову до Йоанна з цими словами потіхи, щоб розповіли те, що бачать, тобто розповіли свій власний досвід, не якісь відповіді, але те, що відчули, те, що бачать, те, чого стали свідками. Пригадуємо, що вчора також цей діалог, який Ісус провадить із тими, які залишилися там біля Нього. Він їх запитував, чому приходили до Йоанна, що саме прийшли шукати. Бо відповідь на це запитання, що саме шукали, коли приходили до Йоанна, є насправді відповіддю в те, чи вони в Нього увірували, тобто чи вирішили залишити гріх і жити в Бозі і по-Божому, тобто визнали ще раз свою віру, чи радше бігли з цікавості для того, щоб побачити, взяти участь в чомусь новому, чогось, що ще не було, але насправді воно і не торкнулося їхнього серця. Ось чому Ісус запитує про сучасників, до кого порівняти. І в цьому порівнянні до дітей, які роблять все навпаки, розповідає про тих, які роблять навпаки. Щось подібне він запитує також і нас. Чи вміємо прийняти Слово Боже і жити цим Словом, чи радше кожного разу шукаємо собі якесь виправдання для того, щоб не робити так, як ми почули, так, як Господь до нас промовив. Знайти собі виправдання для того, щоб не навернутися і не ставати учнями Ісуса, не ставатися дітьми Божими. Господи Ісусе Христе, навчи нас бути второпними і розсудними Твоїми дітьми, вміти мати страх, Твою боязнь у нашому серці, щоб ми могли втілювати в життя слово, яке від Тебе приймаємо. Допоможи нам з покорою і смиренням іти за Тобою, дякуючи за кожний отриманий дар. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і навіки вічні. Амінь.